Вітаю, це «Час новини Львів», в студії Валерій Лазарчук і просто зараз про основні події на цю годину. Боротьба проти України. Львівські нардепи стали на захист активістки. То чи буде сквер? Судова тяганина щодо зеленого кутка у Львові. В нас зараз відбувається, напевно, паралельно 5 судових засідань за сквер. Загадкові зникнення. Куди діваються нацгвардійці із військових частин? Загалом, якщо військовослужбовець не з'являється на місці служби без поважних причин понад 10 діб, вже передбачена кримінальна відповідальність. А тепер про ці та інші події детальніше. Вчитися й на Новий рік Департамент освіти і науки Львівської облдержадміністрації скерував листа до освітян, у якому рекомендує починати зимові канікули у школах області не раніше, ніж 4 січня. Оскільки під час січневого локдауну з 8 до 24 січня учням буде заборонено приходити до школи. Керівники шкіл на Львівщині мають право самостійно визначати дати зимових канікул. Раніше школи області здебільшого вирішили піти на канікули з 24 або 27 грудня і навіть з 1 січня. Кожен заклад освіти по-своєму організовуватиме навчальний процес під час локдауну. Це може бути дистанційне навчання або продовження канікул. Але тоді доведеться відкоригувати весняні канікули чи довше навчатися у червні. Ніщо не зламає львівського національного патріотичного духу. На захист Тетяни Чорновіл, яку звинувачують в умисному вбивстві під час Євромайдану, під стіни ДБР прийшли народні депутати від Львівщини та п'ятий президент України, на яких також уже заведені десятки кримінальних справ. Майже 60 справ проти п'ятого президента України Петра Порошенка, десятки проваджень проти народних депутатів від Львівщини Андрія Порубія, Софії Федини та Володимира В'ятровича. Влада вперто шукає злочинців серед тих, хто захищав і надалі боронить Україну від злочинного режиму та російської агресії. Тепер ДБР пред'явило Тетяні Чорновол офіційне обвинувачення у нібито скоєнні умисного вбивства під час кривавого протистояння захисників Майдану і силових структур 18 лютого 2014 року. Що є у слідства, на що слідство впирається, висуваючи мені такі обвинувачення, дуже серйозні обвинувачення в умисному вбивстві, це те, що мене ідентифікували при штурмі Офісу партії регіонів. Тобто моя присутність в лавах тих людей, які тоді викликали вогонь на себе, чому слідство зробило з цього висновок, що я причетна до умисного вбивства. Справу проти Тетяни Чорновол народні депутати від Львівщини називають справою проти мільйонів українців та спробою очорнити героїв, перетворивши їх на злочинців, а покидьків та реальних вбивць позбавити відповідальності. Це вбивці, які вбивали нас тоді в урядовому кварталі, центрі міста, вони в Москві. І останніх Зеленський своїм рішенням відпустив в Кремль, щоб там вони попали під опіку тих, хто давав наказ вбивати. Чи могли ви уявити, що вбивці будуть в Москві, а майданівці, найбільш активні майданівці, будуть суджені тут, в Україні? У Росії вже відпустили Цемаха, на совісті якого безневинні жертви рейсу MH17, беркутівців, на руках яких кров Небесної Сотні, вагнерівців, так і не створивши тимчасової слідчої комісії щодо ймовірної державної зради. Натомість продовжуються звинувачення волонтерів, добровольців та захисників України. Не боїмося ми ні Зеленських, ні всіх інших людей, які випадково опиняються десь на вищих щаблях влади, олігархів, корупціонерів. Ми разом з вами будуємо Україну. Де героїв, таких як Тетяна, будуть не переслідувати ниці особистості, де їх будуть шанувати, нагороджувати, прислуховуватися до них. Зараз є 13 підвішених справ про корупцію у Верховній Раді. Так і не притягнуто до відповідальності жодного так званого правоохоронця за вбивства на Майдані. Та ще й роблять спроби відмазати Януковича. Ми маємо справу з справжнім реваншем антимайдану, але він не пройде, тому що у нас достатньо сил, тому що ми пам'ятаємо Майдан, тому що ми пам'ятаємо разом сила, разом сила, разом сила. Справа проти Тетяни Чорновол, за словами депутатів, це виклик усім, хто був на Майдані, хто захищав країну на полі бою. Виявилося, що режим Зеленського – це не просто режим потерпілості, ницості, гнидості і брехні. Виявилося, що це режим гірше Януковича, тому що він намагається засудити, знищити, притягнути до відповідальності людей за те, що вони боронили свої базові права людини.
Учасники Революції Гідності не допустять реваншу, який є складовою здачі національних інтересів, що за задумом Москви та її ставленників на Банковій повинен забезпечити повернення до орбіти Російської імперії. Бо українці хочуть жити в Європі, а не гнити в продажному пострадянському суспільстві. Слідчі, які це підписав, ви за це будете відповідати. Це я вам обіцяю. В Україні ви будете відповідати перед всім світом. Ви цим підписали вирок собі, своїй системі. Володимир Олександрович, це і ваш вирок. Андрій Сиротяк, Час новин, П'ятий канал, Львів. На сувеніри гроші є. Департамент адміністрації міського голови витратив 500 000 гривень на різні сувеніри для промоції міста. У ратуші на ці гроші закупили блокноти, кепки, дощовики, футболки, пледи, аксесуари для одягу та солодощі. Закупівлі проводили без використання електронної системи «Прозоро». Також адміністрація придбала ще й гірлянди та конструкцію для якоїсь експозиції. Мешканці залізничного району Львова продовжують боротися за збереження місцевого скверу. Йдеться про понад гектар зеленої зони по вулиці Кульчицької, 18. На цю ділянку зазіхнув черговий забудовник. Пристрасті довкола ось цього скверу не вщухають із 2017 року. Завдяки ініціативній місцевій громаді тут проклали бруківку, облаштували доріжки та впорядкували алеї. Відтак влітку сюди щодня приходять батьки із дітьми та люди похилого віку, аби просто відпочити на свіжому повітрі. Однак потенційний забудовник, спортивний клуб «Сокіл», хоче звести на цьому місці спорткомплекс із офісними приміщеннями, ресторанами, парковкою та готелем. Місцева громада категорично проти такого сусідства, адже тоді не матиме місця для відпочинку просто неба. Відтак своє право на цей зелений клаптик мешканці залізничного району відстоюють у судах. І хоч Феміда і стає на бік громади, забудовник не відступає від своїх намірів і продовжує оскаржувати рішення. В нас зараз відбувається, напевно, паралельно 5 судових засідань за сквер. Одне на одному забудовник хоче скасувати місцеву ініціативу, проголосовану депутатами, про надання статусу скверу. Далі, після того, відбувся поділ земельної ділянки, закріплення її за районною адміністрацією, включення в перелік скверів залізничного району, зонування 2015 року залізничного району, де ця територія визначена рекреаційною зоною. Тобто в нас є багато різних справ і в адміністративному, і в господарському суді, але ми не втомлюємося і далі відстоюємо свій сквер. Черговий розгляд цієї справи відбувається просто зараз у Львівському апеляційному адміністративному суді, що на Саксаганського. Там працюють наші журналісти. Стежте за нашими наступними випусками новин, аби дізнатися, чи вдалося громаді відстояти збереження скверу. Російськомовна реклама в історичному центрі міста. Львів'ян обурила вивіска на вулиці Ваговій, яка рекламує послуги мовою країни-агресора. У соцмережах львів'яни пишуть, що потрібно мати патріотизм і національну гідність, а не тільки переслідувати меркантильні цілі. А треба було подумати, що у Львові люблять говорити і бачити всюди саме українську мову. Хамство і тупість, які можуть вартувати комусь життя. У Львові у переповненій маршрутці чоловік відмовився одягнути маску. Випадок трапився у маршрутці номер 47А. На обурення та зауваження людей чоловік не те, що не відреагував, а ще й почав хамити. Варто зазначити, що це не поодинокі випадки у громадському транспорті. Під колесами легковика ледь не загинула дитина. Львів'янин збив 11-річного пішохода, який переходив дорогу на перехресті вулиць Личаківської та Мечнікова. Дитину з різними травмами госпіталізували. Поліція з'ясовує деталі аварії. 30 п'яних за 2 доби. Стільки львівських водіїв затримали за кермом на підпитку. Зокрема, поблизу Сокільник п'яний водій потрапив у ДТП. Він зніс відбійник і розтрощив свій автомобіль. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Львів'янин сам захотів перевіритися на вміст алкоголю в крові у медзакладі. Тест показав 1,56 проміли. Це значить сп'яніння середнього ступеня. А от поблизу Моршина водій мікроавтобуса не впорався з керуванням і заїхав в озеро. Кермувальник не постраждав, він самостійно вибрався з машини, однак мікроавтобус витягали з водойми спецтехнікою.
Загрузли у багнюці, кваплячись на допомогу. Швидка застрягла у полі села Добростани Яворівського району, везучи хворого у лікарню. Рятувальники допомогли медикам та витягнули автомобіль тросом. Гвинтівка у посилці через Галицьку митницю намагалася переслати пакунок із вогнепальною зброєю та набоями. Посилку зі Сполучених Штатів Америки у Львові отримували двоє чоловіків – мешканці Одеської та Черкаської області. У пакунку виявилися майже 200 набоїв, розібрана гвинтівка та пістолет. Вміст вилучили, а фігурантам справи тепер загрожує до 7 років тюрми за контрабанду зброї. Чому втікають зі служби? Впродовж місяця з військових частин Нацгвардії у Львові зникли двоє службовців. Один повернувся живий і здоровий, іншу ж розшукують вже понад 10 днів. Причини їхнього вчинку та чи часто трапляються такі ситуації у війську, з'ясовувала Олена Кордова. Сергій Грищенко зник наприкінці листопада цього року. Військовослужбовець 10 днів не виходив на зв'язок ні з колегами, ні з батьками. Хлопець з Миколаєва, тому рідні переїхали до Львова шукати його. На службу він таки повернувся, живий і здоровий. Однак у військових в таких випадках є обов'язкова розшукова процедура. Сергій наразі продовжує службу на контракті, однак у його справі досі триває слідство. Після того, як він не з'явився на службу, ми передали всі документи до працівників поліції. Саме вони займаються розшуковими заходами. Така процедура. Через 10 днів, після того, як військовослужбовець не з'являється на службу, ці всі справи передається до ДБР. ДБР по факту приймає рішення, чи є ознаки кримінального правопорушення. Після того вже справа передається до суду. Сам Сергій сам підписав контракт, це було його особисте рішення, так само, як і було його особисте рішення не з'явитись на службу. Це все залежить від дисциплінованості конкретної людини. Приблизно одночасно з Сергієм на службі припинила з'являтися 23-річна військовослужбовиця Анна Ротач. Вона служить у військовій частині Західного територіального управління Нацгвардії на Стрийській. Зникла дівчина понад 10 днів тому разом з чоловіком. Її батьки мешкають на Донбасі, однак теж не знають, де вона може зараз перебувати. Після початкових розшукових заходів командування Нацгвардії повідомило про зникнення дівчини Нацполіцію. Зараз справою займається Державне бюро розслідувань. У подальшому, якщо так вирішить суд, службовиці може загрожувати кримінальна відповідальність. Загалом, якщо військовослужбовець не з'являється на місці служби без поважних причин понад 10 днів, вже передбачена кримінальна відповідальність. Тобто повідомляються працівники Державного бюро розслідувань, і стосовно військовослужбовця вже відкривається кримінальна справа. Випадків самовільного зникнення зі служби цьогоріч в частинах Західного територіального управління Нацгвардії було лише два. Зазвичай це поодинокі ситуації, які трапляються через особисті причини військових, їхню недисциплінованість. Адже, як розповіли в управлінні, перед тим, як взяти на службу в Нацгвардію призовника, командування тестує його на поліграфі та перевіряє психічний стан майбутнього службовця. Більше того, на вирішення особистих проблем службовці можуть взяти оплачувану відпустку на майже 2 тижні. Звісно, що запобігти втечам неможливо, якщо службовець таки вирішив раптово покинути частину. Однак їх все ж дуже мало. Олена Кордоба, Сергій Медведєв, Часновин, 5 канал, Львів. Лунали сирени. Навчальні сигнали в середу почули львів'яни. Так перевіряють справність системи міського оповіщення у разі надзвичайних ситуацій. Тож зберігайте спокій. На майбутнє, нагадаю, звучання електросирен означає сигнал «Увага всім». Почувши його, негайно вимкніть теле- та радіоприймачі і прослухайте повідомлення цивільного захисту. Їх передають упродовж 5 хвилин після подачі звукового сигналу «Увага всім». Львівщина відправила у військо понад 500 юнаків. Майже половина з них служитиме у Збройних силах України та Національній гвардії. Цього призову у всіх районах області виконали передбачену норму поповнення армійських лав. Однак кампанія триватиме ще до 31 грудня. Призовники з вищою освітою служитимуть лише рік. Юнаки без вищої – 1,5 року. Військовослужбовців строкової служби не залучатимуть до операції об'єднаних сил. До слова, у Львівській області призначили нового військового комісара. Ним став полковник Дмитро Бобров, який раніше служив в Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки на посаді заступника військового комісара. Відтепер військовий комісаріат Львівщини теж реформований у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Другий день. Але збільшення кількість навчань. Тому я знаю, що в Львівській області не проводились
цьому році навчання. А в Одеській області ми маємо кордон з нашими сусідами. І проводились навчання, ми призвали один з батальйонів, бригаду, управління бригади, попрацювали в цьому напрямку. Да, є зрушення в цьому питанні, і я думаю, що ми вдосконалимо це. Таким був інформаційний день. Більше на Фейсбук і на нашому каналі в Ютубі. Гарного настрою, приємних новин, нехай щастить.